створити робочу групу і довести начебто зловживання влади. Із такою вимогою прийшли активісти до Коломийської міської ради. Мова про неякісну бруківку на бульварі Лесі Українки, реконструкцію дамби та проведення аукціону із продажу землі біля співочого поля. Чим завершилася зустріч, розкаже Надія Ніплюхіна. Нагадаємо, активісти минулого тижня обурилися проведенням аукціону, де одним із найдорожчих лотів була земельна ділянка по вулиці Хмельницької біля співочого поля. Вони вимагали торги скасувати, бо хотіли, щоб землю продали для потреб учасників війни. Потім зазначили, що ділянку купили за заниженою ціною. Виступали на аукціоні, потім палили шини біля ратуші, а в понеділок знову прийшли до міської ради. Мають кілька вимог. На даний момент 4 роки кримінальне провадження по бульвару Лесі Українки рухалось, не знати яким чином, і воно за 4 роки знайшло своє завершення нелогічним, тобто закриття кримінальної справи. По дамбі мною надається депутатське звернення. Повторно, неодноразово я надавав запити, повторно прошу надати завірену належним чином проекту кошторисну документацію договору підряду номер 53 від 28.04.17 року. ЗОВ «Будівельна компанія Трейд Захід Бут». Останнім краплею нашого невдоволення це було проведення аукціону по земельна ділянка гектар 300 в районі співочого поля. Тобто всі ви знаєте, що наш коломиянин давав за землю майже 12 мільйонів гривень, але слідуючий учасник дав 12 мільйонів 216 тисяч. От є документи, є протоколи, і від даної цієї ділянки він відмовився. Тобто це було свідомо це зірвання аукціону. Ми вимагали, два моменти у нас було, або відтермінувати до вивчення даного аукціону, або як мінімум стартову ціну класти з 12 мільйонів, так як було надано, було давали за цю землю. В понеділок вранці активісти хотіли зустрітися із міським головою. Щоправда, Ігор Слюзар був у відрядженні, але після обіду ситуацію прокоментував. Чи би назвав це політичною акцією, хоча ми визначили, що є три особи, які переслідують три групи людей, які переслідують різні цілі. Це є ціль політично основна – мати інформаційний привід, сказати, що Слюзар – злодій. Вони вже це прямо не говорять, бо вони вже знають, що я їх заведу в суд. Вони не можуть сказати ніде, ні скільки вкрав, а собі придумують і по принципу Russia Today вкидують інформацію, бо люди більше вірять все-таки в негативну роботу влади, ніж позитивну. На жаль, психологічно так складається в Україні. Щодо економічних питань, на минулому засіданні цієї групи по вашому телеканалу прийшла інформація, що в них є інвестор, який би побудував будинки там і дав їм квартири, з чим ми ніколи не погодимося, бо бюджет розвитку міста Коломиї формується з продажу землі і з продажу нерухомості, зайвою, яка є у власності громад. Не маючи коштів в бюджеті розвитку, ми не зможемо той же зробити січових стрільців, тротуари не буде мати чим заплатити. Бугуна мікрорайон зробив, роботи треба заплатити. Відсутність коштів приведе нас знову до колапсу, і ми зупинимо всі капітальні роботи по Коломиї. По відновленню шкіл, у нас два садочки утеплюватися повинні, ну і дуже багато намічено робіт. Тим більше та ділянка з 2015 року вже змінене цільове призначення під багатоквартирне будівництво. Я хочу нагадати, що ми з компанією «Мельник» підписували в рамках закону про державно-приватне партнерство відновлення співочого поля і якраз ремонту озера, яке ми робимо тепер за власні кошти. Ми ніколи не погодимося віддати задурно будь-кому цю ділянку. Договір зареєстрований, аукціон проведений згідно чинного законодавства, експертна оцінка навіть завищена від тої нормативно-грошової оцінки, яка є в місті Коломий. 1600 доларів за сотку такої ціни під житлове будівництво сьогодні не існує апріорі. За рахунок того, що ми віддали більше 400 ділянок учасникам АТО, ринкова ціна в землі в Коломиї дуже впала.
У нас є випадки, де за $500 будівельні компанії скуповують в атошників 10 сотих землі, не то що 8. Не то що 1 сотку за $1600. Ціна є достойна. Ціна є справедлива, аукціон проведений згідно чинного законодавства, рішення прийнято і ніхто його відміняти не буде. Якщо вони хочуть, активісти, змінити ситуацію, вони мають подавати в суд і в суді довести, що є порушення. Іншого шляху немає. Вже готуються до виборів 2020 року і відповідно всіх можливих конкурентів будуть прибирати і очерняти. На жаль, це є політика, на жаль, вона є не дуже чиста. І коли немають свого ресурсу в Коломи, як кличуть гостей там з Вісця, з Косова, які, в принципі, не можуть вирішувати, як діяти громаді і вимагати якихось дій проти закону. Взагалі виглядало, що хочуть намалювати картину рейдерського захоплення землі. Я інакше це не можу назвати. Після перемовин у ратуші активісти залишили за собою право протестних акцій. Також коломийський міський голова прокоментував ситуацію із ремонтом бульвару Лесі Українки та реконструкції дамби на річці Прут. Далі пряма мова. Щодо бульвару Лесі Українки, експертиза визначила, що є порушення будівельних норм, але не можуть визначити і довести виконавцю робіт об'єм збитків. Національна поліція нам пропонує зробити наступний крок. Зняти цю бруківку, поставити згідно технології нову, вартість тих робіт виставити в судовому рішенні на компенсацію збитків тій фірмі, яка робила. Але ж є велика проблема, треба знову туди виділити гроші. Ми поки що не готові. Ця фірма підтримувала 3-4 роки, ліквідовувала ті ями, проблем багато, але вона не визнає ті збитки, що нарахувала судову експертизу. Може, і наступний рік ми це зробимо. Тобто актуємо демонтаж плитки, це треба його демонтувати від казначейства до кінця до Чайківського, бо ця ділянка тільки зруйнована. Тут проблеми ми вже дуже часто висвітлювали, цю проблему бульвару Лесі Українки. Сьогодні уряд змінив ситуацію, і ми можемо на кінець робити такі роботи. Раніше державними будівельними нормами затверджувались розцінки на роботи. Були роботи вигідні і невигідні. Сьогодні на ринку вартість укладання такої бруківки коштує до $15. Від 10 до $15 за метр квадратний – це тільки робота. Тобто фахівці, які вміють її класти, вимагають такі гроші. А державна будівельна норма розцінки дає тільки 60 гривень. І, відповідно, коли ми в 2011 році почали відновлювати вулицю та вулицю Франка, бруківку перекладати, це від театральної до гімназії, там клали фахівці. Знайшли спосіб, і то як більше виглядала як спонсорська допомога, і від музею історії міста до повороту на вулицю Кобилянської, клала одна бригада, які є фахівцями по технології викладання бруківки. Ми бачимо, що ті дві ділянки працюють ідеально. Наступний рік ми не змогли заплатити, бо казначейство стояло. Наступний рік люди не прийшли працювати, бо ми їм не заплатили, а мінялась економічна ситуація в країні. Прийшла виконавці, та ж сама фірма, але вже виконавці люди інші. І ми маємо результат. Сьогодні уряд зняв цю проблему. Сьогодні можна в кошторисній документації вказувати ціну роботи, яка встановилась на ринку, в тій чи іншій послузі. Це добре, але тут теж буде багато залежати від державної експертизи. Депутат Заграновський пропонував зробити комісію. Голови фракції виїхали на дамбу, як по дамбі перевіряти виконання робіт. В об'ємі зверху воно виконано. Тільки фахівець може визначити, добре воно чи погано. Міська рада не є слідчою комісією. Вона може розібратися в конфлікті, послухати двох сторін, а перевіряють фахівці. Перевірка крупу дамбі була, перевірка рахункової палати була.
не виявлено ніяких зловживань. Хто ще що може шукати? Хочуть перевіряти, хай не просять мене створити ту комісію. Вони ж мене перевіряють і мене вони принижують, обзиваючи, що завжди в них фігурує цифра 12 мільйонів. Що на ділянці 12 мільйонів, що на дамбі 12 мільйонів. Створюють свою комісію, там є депутати міської ради, залучають фахівців. Фахівці, якщо виявляють недоліки, звертаються в правоохоронні органи, не вірять Коломийські, звертаються в область, не вірять в область, звертаються в центральні органи влади. В кожній з тих фракцій, а це дві фракції «Свобода» і «Блок Петра Порошенка», є народні депутати, вони звертаються до тої ж Генеральної прокуратури, до того ж Національної поліції України і проводять провадження. Перевіряють, є, нема, вибачте, але добре, якби вони, так як вони обзиваються, так само тихенько вийшли на телебачення і сказали, вибачте, ми помилилися.